Всім Привіт! І сьогодні ми робимо ось такі прикольні. Тушечки. Ми їх маємо акуратно надрізати і приклеїти дуже добре на очки, щоб вони дуже добре приклеїлись. Бо якщо вони не добре приклеються, то і татушка не добре зробиться. Там половина зробиться, а половина не зробиться. Просочуємо дуже добре водичкою. Можна брати любе, щось, наприклад, ватний тампон, там салфетку, щось любе намочуємо. Я вже не можу дочекатися, коли ми вже це. Будемо знімати. Ой-ой-ой, чекаємо. годинничок, Так, знімаємо. Ого, я вже бачу, там щось класне є. Давай, затіпляйся, штучка. О, вау, як гарно. Вау, мені дуже подобається. Тепер будемо робити квіточки на щочки. Знімаємо плівочку і вся та сама історія, як з сердечками. Наносимо на щочки акуратненько. Нагадую, не жаліємо води, не жаліємо. Води має бути багато. Чим побільше, тим покраще приклеїться. І чекаємо. Знімаємо. Вау, як гарно вийшло! Вау, мені дуже подобається, а вам як? Тепер робимо маленький макіяж, можна так сказати. Я наношу тіні, ви можете не наносити, робите як хочете. Можна любі татушечки брати, наносимо тіні наші. І ось такий ми результат отримуємо. Як вам пишіть в коментарях, мені дуже подобається. Ставте лайки, цьомки.